Минулого тижня Верховна Рада ухвалила Держбюджет 2020. Основні цифри вже названі, та зараз на місцях, у тому числі у Дніпрі, обговорюють наслідки нового кошторису. Які вони для нашого міста? Про це і не тільки. Сьогодні говоримо із заступником міського голови Дніпра Володимиром Міллером. Добрий день. Добрий день. Володимире, тож перше питання – що та скільки грошей нам все ж таки виділили і на що? Ну, ті трансферти, які ми отримуємо з центрального бюджету, це 1 239 000 000 на освітній субвенції, це катастрофічно мало, це 200 мільйонів на медичну субвенцію, це взагалі не зрозуміло, на що нам вистачить трошки менше, ніж заробітна платня за перший квартал у відповідного вторинної медичної ланки. Є ще субвенція на метро, десь чуть трошки більше 800 мільйонів гривень. Ну, взагалі-то все. Тобто ви назвали такі найболючіші галузі, не лише у Дніпрі. Давайте, я хочу вас процитувати. В одному з інтерв'ю ви сказали, що такий кошторис, який прийняла Верховна Рада кілька днів тому, може мати два сценарії для місцевого самоврядування. Катастрофічний або дуже поганий. Це я вас цитую. Так. Поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі? Маю сподівання, що катастрофічного вже не буде, тому що, коли я це казав, ще не була відмінена постанова номер 822, яка підвищувала заробітну платню педагогічному персоналу без відповідних джерел фінансування, як в державному бюджеті, так і в місцевому. Але після того інтерв'ю у минулу п'ятницю цю постанову відмінили. Це, звісно, дуже такий болісний і крок, але він вимушений. Я десь вдячний і міністру освіти, і прем'єр-міністру за те, що вони це зробили. Але це не вирішене питання взагалі. Це така вода від берега. Її відтермінували до 2021 року. І тепер ми будемо усі разом думати, які вишукувати компенсаторні механізми, щоб не залишити педагогів без підвищення заробітної платні. І ці компенсаторні механізми також можуть стати трохи болючими або досить болючими для місцевого самоврядування. Тобто я правильно розумію, є, скажімо так, обіцянки про підвищення зарплатні, але де брати гроші, так, невідомо на сьогодні. Це були попереднього уряду, це був перший крок. Потрібно було зробити ще два кроки. Це поміняти розрахунок субвенцій і визначити, з яких коштів фінансувати ті категорії педагогів, які не підпадають під субвенцію. Але це другий, третій крок не було зроблено. Ми кричали білі во всі колокола, але нас на першому і другому читанні не почули, тому я казав, що може бути катастрофа. І катастрофа в Дніпрі була б трошки менше, ніж катастрофа в цілому по країні. Тому що в нас потужне місто, в нас є великий бюджет. Ну, відносно великий бюджет. Десь трошки менше бюджету Берлінського водоканалу. Це шутка. І ще є така інформація, чи правда або ні. Прокоментуйте, будь ласка, що за два роки наше місто не отримало жодної гривні від освітньої субвенції. Це неправда, це трошки викривлена інформація в одному з видань. Ми завжди отримуємо освітню субвенцію. Але є ще така додаткова дотація на утримання об'єктів освітньої та медичної сфери. І от цієї дотації, яку отримує обласна влада, ми ні копійки не отримували. Я так маю розуміння, що в цьому році також не отримаємо. Ну, в наступному, в 20-му. Тому що в 20-му році вона чомусь вдвічі менше, ніж була в 18-му та в 19-му. Ну, майже вдвічі менше. Тому я не маю сподівань, що ми щось з неї отримуємо. Я маю сподівання, що освітня субвенція все ж трохи буде переглянута з урахуванням, що є ціла низка нерозподілених субвенцій ще в освітній галузі. І ми дуже сподіваємося, що центральна влада якось на нас зглянеться та до лютого місяця, як обіцяють, трошки перерозподілити ці кошти, щоб ми побачимо, що це наші кошти, і ми трошки схаменемося. Але зараз ми хвилюємося. Ну, але незважаючи на це, ви все ж таки з оптимізмом підходите. Все ж таки, якщо без сподівань, на ваш погляд, який є вихід з цієї ситуації? З освітою вихід зроблено, вихід зрозумілий. Він єдино можливий, але не дуже гарний, але єдино можливий. І це голос розуму вже. Але з медичною галузю я наразі ніякого виходу не бачу. Ми отримуємо 200 мільйонів субвенцій, нам тільки на зарплату першого кварталу потрібно 250. І ще мільйонів 50 на інші статті витрат. А по року нам не вистачає ще 750 на зарплату і десь, ну, в цілому взагалі десь мільярда на цю галузь. І ми не розуміємо,
розуміємо, як наша центральна влада має наміри цю галузь, медичну галузь, вторичну медичну ланку переводити з кінця першого кварталу на фінансування Національну службу здоров'я України. Тому що немає ні відповідних постанов, ні відповідних порядків. Ми не розуміємо, як це буде ставатися. Тобто ситуація, про яку суму? Ви сказали, що не вистачає мільярда. А скільки все ж таки виділили? Виділили 200 мільйонів. 200 мільйонів – це не вистачає мільярда? Не вистачає ще мільярда. Там є ті кошти, які ми традиційно фінансували із власних коштів, міських, є ті кошти, які традиційно фінансували субвенції. На минулого року, поточного року, субвенція складала 840 мільйонів. 840, і ми дофінансовували на зарплату своїх 200, це вже більш мільярда, і ще на інші статті витрат, плюс комуналка, там десь також 200-300. Тобто нам медична галузь становить десь 1 100 000 000. Але сьогодні, окей, проїхали. У наступному році ми не розуміємо, як ми будемо. У межах реформ, які зараз проводить міністр, вона також про це говорила, міністр освіти, так? Вона також говорила про це в нашому ефірі. Ви звертались, як місцева влада, до Многоразово звертались до всіх, до депутатів наших місцевих, і вони нас взагалі-то підтримують, до профільних комітетів, до профільних міністерств. Їздили, вели перемовини тут в Дніпрі, там в Києві, зустрічалися з міністрами. І з міністрами в нас є підтримка. Нас підтримують депутати, нас підтримують міністри. Вони тепер вже все розуміють, що трошки є штанга. Але тепер цю штангу треба якось виправити, це перше. А по-друге, жодний міністр, він не є центром прийняття рішень. І, мабуть, він все розуміє і хотів би, щоб було воно якось трошки краще, але десь є які центри прийняття рішень, які нам не зрозуміли. І ні жоден з тих, хто обіцяє щось зробити, він від обіцянки до дії проходить такий довгий тернистий шлях. Є речі, які сталися. 822 постанову відтермінували на наступний рік. Компенсаторні механізми теж якісь заклали, але ще ми не бачимо, які вони будуть, ще субвенції не розподілені. Це теж така хвилююча трошки тема. Але по медичній галузі такого кроку не зроблено. Тобто в медичній галузі все набагато гірше, ніж навіть в освітній? Незрозуміліше. Це не гірше, це не краще, це незрозуміло. Я вважаю все-таки, що як по освіті, так і по медичній галузі прийде розуміння, що так не можна, що міста цього не витягнуть. Дніпро витягнуло би освіту, але закрило би всі інші віконці. Ми б не робили нічого, тільки б розподіляли кошти на соціально захищені статті витрат. Ми зараз розуміємо, як буде по освіті, буде тяжко, але ми будемо якось викручуватися. По медичній ми не розуміємо, але в нас є квартал, у центральної влади є квартал, щоб якось голос розуму все ж таки переміг. Тобто треба зачекати трошки, так? Є ще трошки менші статті, по яким ми могли б чи отримувати трошки більше доходи, чи трошки скоротити розходи, і ми також працюємо над цим разом з Асоціацією міст України, з потужними мерами, такими як наш мер, з профільними міністерствами, комітетами депутатськими. Ми працюємо над цим дуже потужно. Ми дуже сподіваємося, що також як по освіті, якийсь компромісний варіант буде складений. Дякую, Володимире. Дякую. Говорили ми з заступником міського голови Дніпра Володимиром Міллером про наслідки держбюджету 2020 для нашого міста. А ми продовжимо випуск.